Доброго раночку, друзі! На годиннику 7.00, а в ефірі програма «Доброго ранку Черкащина». А це означає, що варто прокидатися, бадьоритися та дізнаватися нову інформацію. Ми сьогодні будемо вас надихати і ще будемо говорити сьогодні про Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Це надає можливість глибше усвідомити цінності культурного розмаїття і можливість навчитися розвивати співробітництво між народами світу. Так, тож сьогодні ми дізнаємося про культуру різних національних меншин, які проживають на Черкащині, про які саме ви дізнаєтеся вже зовсім незабаром, а ще сьогодні будемо говорити про захоплення черкащан. Пам'ятаєте, нещодавно ми запрошували до нашої студії Артема Жуковського, який виготовляє музичні інструменти з овочів і не тільки. Так от, нещодавно ми завітали до нього в гості і спробували виготовляти музичні інструменти разом. А що ти, Таню, знайшла? А от я, цікаво, Віко, познайомилася з різьбярем, який виготовляє ікони, а також відтворює старі черкаси на картинах. І ми навіть встигли відзняти цей процес, як він виготовляв уже свою нову таку, скажімо, картину, я не знаю, можливо, панно. Якось панно, прикрасу. Але що саме, я тобі не скажу, ти побачиш зовсім скоро вже в сюжеті. Тримаємо вас просто у суцільному секреті, все тримаємо, але для того, щоб ви залишалися з нами і слідкували за новинами, які ми будемо сьогодні розповідати для вас, і ще познайомимо вас із художником, який створює картини з ниток, а також до нашої студії завітає черкащанка, яка робить квіти, ну, такі, як у нашій студії сьогодні знаходяться, але в рази більші і, звісно, із якогось незвичного матеріалу. В рази більше навіть, чим ми, я тобі скажу. Ну, гіганти? Так, гіганти. Це ще не вся інформація, яку ми підготували для вас, але просто зараз пропоную дізнатися, які ж події відбулися цього дня. Сьогодні, 21 травня, відзначають Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй запропонувала всім державам-членам, міжурядовим органам, організаціям системи ООН інформувати громадськість про цінність і важливість розмаїття культур і сприяти за допомогою освіти та засобів масової інформації усвідомленню позитивної ролі культурної різноманітності. Цей день запам'ятався такими подіями. 1502-й. Португальський мореплавець Жуан да Нова під час повернення з Індії у День Святої Олени відкрив новий острів, назвавши його на честь рівноапостольної святої. 1842-й. Вийшов друком перший том «Мертвих душ» Миколи Гоголя. 1853-й. Натураліст-самоук Філіп Госса презентував у лондонському Ріджерс-парку водний віварій – перший акваріум. 1864-й. Після закінчення російсько-кавказької війни почалася масова депортація черкесів в Османську імперію. 1904-й. Представниками 7 країн – Бельгії, Голландії, Данії, Іспанії, Франції, Швейцарії та Швеції – у Парижі заснували Міжнародну федерацію футболу. 1925-й. У США Кларенс Берцей уперше застосував глибоке замороження для збереження продуктів, які пройшли попередню кулінарну обробку. 1956-й. Над Тихоокеанським атолом Бікіні США вперше у світі підірвали скинуту з літака водневу бомбу. У цей день народилися 1527-й. Філіп ІІ Габсбург, король Іспанії та Португалії, лідер контрреформації, один із найвпливовіших політиків 16 століття. 1688-й. Олександр Поуп, англійський поет, перекладач Гомерової Іліади сучасним віршом, сатирик та філософ. 1844-й. Анрі Руссо, французький живописець, примітивіст, музикант і літератор. Серед його робіт – муза, що надихає поета, карнавальний вечір та спляча циганка. 1857-й. Микола Пильчиков, видатний український вчений, фізик, теоретик, експериментатор, винахідник. 1860-й. Вілем Ейндговен, голландський фізіолог, засновник електрокардіографії, Нобелівський лауреат.
1952. Олександра Шуман, українська поетеса, перекладач, прозаїк, член Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України, заслужений працівник культури України. 1969. Георгій Гунгадзе, український журналіст і громадський діяч, засновник та перший головний редактор інтернет-газети «Українська правда». За православним календарем 26 травня День Ангела відзначають Іван, Адріан, Арсеній та Никифор. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні говоримо про захоплення черкащан та Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Перед руханкою хочемо запропонувати дізнатися трішечки спортивних фактів. І на сайті blogsport.com зазначено, що здоровий спосіб життя дуже популярний у Європі. Для багатьох мігрантів це один з важливих аспектів при виборі країни для подальшого переїзду. Я гадаю, Таня, що у нашому місті і в Україні в цілому теж здоровий спосіб життя набирає обертів, і все більше і більше людей починають займатися спортом, ходять до спортзалу. Так от, і про Європу соціологи стверджують, що в середньому 39,7% населення регулярно, хоча б один раз на тиждень, займаються спортом. Однак є країни, де цей показник значно вищий. У 2015 році Єврокомісія провела дослідження на предмет визначення країн Європи з найбільш здоровим способом життя. Так, і маємо такі результати, що перше місце – це Швеція, друге місце – Данія, третє – Фінляндія, четверте – Словенія, а от п'яте – Австрія. І ось лідерами антирейтингу стали Болгарія, Мальта та Італія. Жителі цих країн, за спостереженнями Єврокомісії, вважають за краще спостерігати за досягненнями професійних спортсменів, наприклад, у футболі, ніж займатися спортом самостійно. У 2014 році пальму першості, на думку видання The Local, прийняла Швеція. Згідно з опитуванням, лише 9% шведів ігнорують спорт. Інші жителі в більшій чи меншій мірі підтримують здоровий спосіб життя. Наприклад, 33% чоловіків у Швеції регулярно відвідують фітнес-зали, а багато хто їздить на роботу на велосипеді. Популярні види спорту у Швеції – це гандбол, веслування, важка атлетика, біг на лижах і хокей. До речі, біг на лижах мені б теж сподобався. На роботу, ти на лижах. Ти можеш вирушати. Я буду говорити про Данію, адже, що цікаво, мені здається, що в цій країні зовсім не існує Міністерства спорту. Однак це не заважає данцям бути одними з найбільш спортивних в Європі. У цій країні існує справжній культ здорового способу життя. А на продукти, що містять більше, ніж 2% насичених жирів, введений навіть спеціальний податок. Отож, популярні види спорту в Данії – це гандбол, легка атлетика, вітрильний спорт, велосипедний спорт. І примітно, що скромні фіни, за підрахунками статистичного центру Великобританії, не відстають від шведів. Більше 72% жителів Фінляндії стверджують, що мінімум один раз на тиждень відвідують різні спортивні заняття. Я гадаю, Таню, що для тебе підійшла би Фінляндія, тому що у цій країні дуже розвинений, розповсюджений мотоспорт, автоспорт – це те, що тобі подобається, ми вже всі знаємо, слідкуємо за твоїми уподобаннями. І також у Фінляндії розповсюджена атлетика, біг на лижах і хокей. Ось так. І, до речі, у Фінляндії урядом виділяється достатньо велика сума – 700 мільйонів євро для того, щоб підтримувати спорт у своїй державі. Так, ну і ще така одна промова та цифра – це 90% фінських роботодавців підтримують прагнення своїх працівників займатися фізичним навантаженням, і причому не тільки морально. Кожна фінська компанія в середньому витрачає близько 200 євро в рік на спорт кожного свого співробітника або компенсуючи витрати на абонемент у фітнес-клуби, облаштовуючи, наприклад, власні корпоративні зали. Більш того, право на спорт і фізичну активність прописано в Конституції як основне культурне право. У країні налічується 13 спортивних інститутів, кожен з яких спеціалізується на певних видах спорту.
Що ж відбувається в Австрії? У теплу пору року австрійці часто проводять вихідні у горах, катаючись на конях, насолоджуючись пішими прогулянками. А от взимку тут працює понад 800 центрів зимового спорту і створена ідеальна інфраструктура. Якщо сніг розтанув, його обсяг миттєво заповнять із снігових гармат. Уявляєте, як вони цінують свій простір засніжений. Гірські лижі вивчають на уроках фізкультури у школі. Також популярними видами спорту в Австрії є санний спорт, плавання, вітрильний спорт і веслування. Веслування у снігу. Чому б і ні? Так, у 2012 році найбільш спортивною країною Європи за виданням Le Matin визнали Швейцарію. Тут займаються спортом і ведуть активний спосіб життя 70% населення – від 15 до 74 років. А от починаючи із 6-7 ранку, якщо ви потрапите до Іспанії, то ви зможете побачити дуже-дуже багато бігунів. Тобто біг у Іспанії є розповсюдженим і ним захоплюється більшість населення. Саме іспанці разом з португальцями, до речі, очолюють рейтинги найшвидших фінішерів марафонських забігів на дистанцію 42 кілометри. Так, Віка, ти знаєш, я також люблю бігати. Неодноразово про це говорила Максиму Долиженко. І нарешті я потрапила на тренування на біг? Вулиці. Так, ми займалися на свіжому повітрі. Як це відбувалося, пропоную переглянути та долучитися. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні я вирішила продемонструвати не лише фізичну підготовку, а й чудові краєвиди, які є позаду нас. Сьогодні будемо тренуватися на вулиці. І навіть сонечко зранку нам посміхнулося, а для того, аби всі наші плани втілилися. Таня так сильно хотіла бігати, що витягла в нас на вулицю. І тепер ми продемонструємо всі, весь арсенал вправ, які можна зробити на всі групи м'язів зранку, коли є ти і природа. Тож, розпочинаємо і долучайтеся до нас. Таня виконує пробіжку 10 хвилин для розігріву човником таким бігом невеличким. Таня виконує розминку бігову, вона пробіжиться декілька кілометрів вперед і назад, ну приблизно це 10 хвилин буде. Раз, два, три, почали. Таня робить джеки. Десь приблизно 20 раз. І біжить назад. Гарна пробіжка, м'якенькі кроки, і це нам надасть змогу гарно розім'ятися. На розминці Таня передає естафету тренеру і приставним кроком разом з тренером рушає до розігріву. Міняємо направлення. Супер. Достатньо. А тепер ми з тобою пройдемо випадами з правої ніжки. Крок назад. І розігріваємось гарно до самого кінця набережної. Дійдемо і потренуємось. Ще спину тримаємо рівно. Бачите, можна допомагати собі руками, як Таня. Можна не допомагати, як сильний тренер. І як сильна Таня. Окей. Зупиняємось. Добре. І так, ми зараз з тобою використаємо сходи для того, щоб потренуватися. Ми зробимо дві вправи. Одна це буде вправа латеральна, така боком, і одна вправа випадами вгору. Твоє завдання через сходинку вставати на кожну сходинку з присіданням. Спину утримуємо рівно, руки подаємо вперед, коліна в сторони. І швидкість невелика, аби ти попадала правильно стопою на сходинки і не підвернула ногу. Так ти зробиш сьогодні 10 підходів на кожну сторону. Ну а насправді достатньо буде на кожну ногу зробити по 2 підходи. І з відпочинком. Обов'язково відпочивайте після кожного підходу, аби відновити дихання. Ти супер класно потренувалася. І ще одна вправа, можна використовувати парканчик для або стінку якусь, до якої можна притулитися, коли ти вже стомився і думаєш, що потрібно відпочити, але ноги відпочивати не будуть. Але Максим Долженко вам не дасть відпочити. Потім.
І так, потрібно ще от правильно притиснутися, як наче сісти на стільчик, але не сідати на підлогу, ручки вперед. І це така вправа на витривалість. Зауважую, що коліна будуть направлені трішки в сторони. Так, і спина буде рівна. І засікаємо час, стоїмо. Стоїмо 4 підходи по 30 секунд. Цього буде достатньо. Можливо, не затримувати дихання і слідкувати за своїм самопочуттям. Якщо вам стало зле або ви стомилися, дайте собі відпочити. Свіже повітря не тільки дозволяє гарно витратити калорії і бути більш витривалим, а ще й провокує гарний апетит. Тож, якщо ви маєте гарних друзів, чудовий настрій, виходьте на вулицю і починайте тренуватися. Адже така пора – саме чудовий час для того, аби оздоровитися та насолодитися такими краєвидами. Доброго ранку. Сьогодні говоримо про захоплення, і ви вже помітили, що у нашої Тані захоплення – спорт. А от у Андрія Крижанівського, звісно ж, кулінарія. Так, Віко, ти вірно підмітила. Я тобі, до речі, скажу, що Андрій Крижанівський створює вже 27 років кулінарну рубрику, і жодного разу в ефірі я не пам'ятаю, щоб було якесь повторення рецепту. Тобто кожного ранку він створює якусь нову страву. Ви можете повчитися у нашого Андрія Крижанівського разом з нами, але трішечки згодом. Сьогодні ми говоримо про Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. І, звісно ж, у кожної країни або навіть міста є свої характерні страви і продукти, які можна спробувати тільки там. І ось декілька прикладів автентичних страв ми для вас і приготували. Так, і досить довго головним виробником какао у світі був Еквадор. Проте потім цю роль взяла на себе Західна Африка. І як ми знайшли інформацію на сайті Знай.ua, у 20 столітті вони випускали цукерки, зроблені з більш дешевих какао-бобів, які швидко стали модними. Однак справжні шоколадні гурмани не змогли жити без еквадорського какао. І тепер фермери, які вирощують какао на Еквадорі, більш зайняті, ніж у будь-який інший час. Провінція Гуаяс, де головний бізнес – це родинні плантації какао, дуже популярна в туристичному плані. Відвідайте це місце можна, наприклад, з квітня до травня, щоб побачити ці ферми в дії. Качини конфі. Це соковита і хрустка страва родом з бурхливої Гасконі, що у Франції. Це місце останнім часом стало дуже популярним серед гурманів. Такі страви, як чорна ковбаса, фуагра з арманьяком, користуються попитом. Але найдорожча страва Гасконі – це качини конфі. Це качка, яка смажиться у власному жирі. Це призводить до того, що качка має дуже хрустку скоринку і таке ніжне м'ясо, що тане у роті. Якщо ви знаходитеся у цьому містечку, або ж збираєтеся у мандрівку, обов'язково завітайте туди, в це місто, і скуштуйте їхню страву, а потім нам розповісте, яка вона, на вашу думку, смачна чи не дуже. Так, наступна страва – це трюфелі в Італії. Звичайно, трюфелі самі по собі не є стравою, однак їх дивовижний аромат може перетворити будь-яку страву, надавши їй незабутню родзинку. Білі трюфелі Альби процвітають у вологих лісах навколо міста, і їх можна понюхати під покровом темряви. Сезон дуже короткий – з жовтня до листопада. В цей час можна вирушити на полювання, скажімо так, трюфелів, що і роблять не тільки місцеві жителі, але і туристи. І от нещодавно в цих місцях трюфель в 2 фунти приніс своєму власнику 120 тисяч доларів на аукціоні. Дуже схожі на шоколадні цукерки, до речі, до моєї кави ранкової якраз би підійшли. Наступна страва – суп з пташиного гнізда, яку готують у Гонконзі. Справжній суп з пташиного гнізда, звичайно ж, зроблений з гнізда салангани, маленької пташки, яку можна знайти всюди в Південно-Східній Азії. Однак не всі гнізда цієї птиці придатні до вживання. Гнізда зроблені з шарів слини птиці та кількох пір'їнок. Ця страва дуже дорога, адже 1 кілограм гнізд цієї пташки на ринку Гонконгу коштує близько 4 тисяч доларів. Однак деякі роблять цю страву зі звичайної локшини. Так, Віко, я тобі пропоную вже не розповідати про всі, на мою думку, такі смачні страви, а переглянути, що ж приготував Андрій Крижанівського цього ранку.
Доброго ранку. Зазвичай на сніданок ми готуємо якісь такі легкі страви. Це можуть бути яєчні, омлети і так далі, сирнички, про які ми вже з вами говорили в наших програмах. А омлети я надзвичайно полюбляю. Їх можна робити різноманітні. От сьогодні хотів би я вам розповісти про те, як можна приготувати японський омлет. Омлет у нас буде із курятиною, а також із цибулею. Цибулю будемо підсмажувати, тому вона гострою не буде. І для приготування цієї страви беремо наступний набір продуктів. Куряче філе – одна штука. Одна рібчаста цибулина, 6 столових ложок соєвого соусу, 3 яйця, 2 столових ложки цукру, як не дивно, пів склянки рису, тому що ми цей омлет будемо подавати разом із відвареним паровим рисом. Ну і крім цього, ще нам треба зелень для подавання нашої страви. Ну і безперечно, можемо використовувати сіль, але зазвичай солі достатньо в соєвому соусі, тому сіль можна використовувати тільки для приготування рису. Але я вам пропоную зробити трішки по-іншому. Ми приготовлений рис заправимо рисовим оцтом. В першу чергу ми рис повинні залити водою і промити його до такого стану, щоб вода, в якій буде у нас промиватися рис, стала прозора. Коли вода стане прозора, ми рис перекладаємо у невеличку каструлю, заливаємо подвійною кількістю води, тобто якщо у нас рису було пів склянки, то води візьмемо одну склянку і з моменту закипання при слабенькому кипінні під закритою кришкою будемо готувати цей рис всього-навсього 15 хвилин. В цей час ми займемося приготуванням нашого омлету. Що нам треба для омлету? В першу чергу ми повинні порізати цибулю. Цибулю ми поріжемо дрібненькими кубиками, можна порізати соломкою, для того, щоб вона швиденько приготувалася. І цибулю ми будемо готувати в соєвому соусі, тому поки ми будемо її нарізувати, можемо включити плиту, на якій у нас стоїть сковорідка, розігріти цю плиту і влити сюди 6 столових ложок соєвого соуса. Власне, в цьому соусі ми будемо припускати цибулю. І вогонь у нас повинен бути не надзвичайно сильний, а десь такий середній вогонь, щоб цибуля трішечки так стомилася, припустилася. І потім ми будемо підготовлювати вже курку. Отже, ріжемо цибулю. Ну, ось соєвий соус вже закипів. Тепер ми перекладаємо сюди порізану цибулю. Хай вона злегка тушкується в соєвому соусі. А ми в цей час підготуємо куряче філе. Куряче філе ми будемо нарізувати шматочками і не дрібними, і не крупними. Для того, щоб воно швиденько в нас і приготувалося, і було соковите. Найголовніше, щоб у нас була страва таки, все ж таки соковита. Тому ріжемо ось такими невеличкими кубиками. І готується філе також надзвичайно швидко. Коли цибуля стане напівпрозора, а кількість соуса зменшиться, тепер ми можемо прикладати сюди курку, куряче філе. І будемо його обсмажувати кілька хвилин. Як я вже сказав, готується воно надзвичайно швидко. Найголовніше, щоб воно у нас підрум'янилося, навіть не підрум'яно, а побіліло з однієї сторони і з іншої сторони. Побіліє з однієї сторони, перекладаємо на другу. І вже потім ми можемо приступати до підготовки яєць. Беремо миску, в яку ми будемо випускати яйця. І також в яйця ми будемо додавати, як не дивно, не сіль, а цукор. Для того, щоб зробити все ж таки японський, смачний, цікавий такий омлет. Відповідно, рис також відварюється. І ми будемо подавати рис разом із цим омлетом. Додаємо цукор і все це перемішуємо до однорідного стану. Щойно курка підсмажиться, перегортаємо її на другу сторону, або ж просто все це перемішуємо. Тепер ми зменшуємо вогонь на такий слабенький. І все це ми будемо заливати оцією сумішу яєць та цукру, для того, щоб у нас приготувався омлет із курятиною.
Тепер заливаємо сумішю цибулю разом з куркою. Трішки зробимо ось такі рухи для того, щоб яйце просучило повністю всю масу. Після цього накриваємо кришкою і під закритою кришкою на слабенькому нагріві готуємо хвилин 10 до повної готовності. Поки буде готуватися наш омлет, то також у нас приготується і рис. Що ж, омлет готовий. Я його розділив на частинки. Одну частинку вже переклав на тарілку. Також у нас готовий і рис. Як я казав, рис ми можемо заправити рисовим оцтом. Це буде надзвичайно смачно. І оцей відварений рис, коли ми полили оцтом, ми його трішки перемішаємо для того, щоб цей рис просяк цим оцтом і став надзвичайно смачний. В принципі, ми можемо насипати гірку цього рису, можемо взяти будь-яку чашку і сформувати красиво рис у вигляді такої гірочки правильної форми. В цьому випадку ми насипаємо рис у чашечку, притрамбовуємо його злегка і рис перекладаємо на тарілку. Робимо ось так. Тепер нам треба сюди додати чогось такого красивого зеленого, червоного. Тобто в будь-якому випадку це буде доречно, якщо це буде свіжа зелень, січена кропу чи петрушки, яка прикрасить нашу страву. Ну і також ми можемо сюди додати шматочок свіжих помідорів червоних, ну і так далі, те, що вам більше подобається. Фактично, ось так швиденько ми можемо приготувати смачний омлет. І я думаю, що якщо ви його спробуєте, ви зрозумієте, наскільки це смачно поєднання і солодкого, і кислого в одній страві. Я вам бажаю смачного, до зустрічі, вдалого дня, до побачення. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Ось таку страву приготував Андрій Крижанівський, а ми з Вікторією продовжимо говорити про ще таке різноманіття страви. Тож, морська качка – це приготувана страва в Іспанії. Ця страва вважається делікатесом, але збір врожаю нелегкий. Вони ростуть у віддалених і важкодоступних місцях. Під натиском води відчіплюється від скель, і в цей момент потрібно їх зловити. Їх – це ракоподібних. Для багатьох мисливців за морською качечкою це великий ризик, адже ці ракоподібні з їх ароматом омара на ринку коштують чимало грошей. Можливо, наступна історія вас надихне на кулінарний шедевр, так само, як це зробив хлопець 16-річний Франц Захер у 1832 році. У Відні він винайшов шоколадний пиріг з тонким шаром джему абрикоса і темного шоколадного злиденіння. Цей торт став найпопулярнішим кулінарним шедевром у Австрії. І якщо ви будете у містечку у Відні, то ви зможете завітати у кафе, яке має назву на честь цього кулінарного майстра, і, звісно, скуштувати цей пиріг. А можливо, ви знайдете рецепт в інтернеті і самі приготуєте. Так, Вікторія, я пропоную вже завершити говорити про сніданок. Сподіваюся, наші телеглядачі вже встигли приготувати або ж повторити страву за Андрієм Крижанівським. Нагадую, що сьогодні ми говоримо про захоплення черкащан, а ще також дізнаємося про культурні традиції національних меншин, які проживають на території Черкащини. Про все це ви вже згодом дізнаєтеся у спілкуванні з нашими гостями або ж із сюжетів, які б ми для вас підготували. А просто зараз я передаю слово нашим колегам з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у вівторок, 21 травня, температура повітря по області вночі від 12 до 17 градусів тепла, в день від 21 до 26 градусів тепла. У Черкасах вночі від 13 до 15 градусів тепла, в день від 23 до 25 градусів тепла. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, в день короткочасні дощі, грози, місцями град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, в день пориви 15-20 метрів за секунду.
Атмосферний тиск у межах норми наступної доби знизиться, відносна вологість повітря збільшиться. За прогнозом синоптиків, атмосферний тиск почне падати, можливе утворення гроз на більшій частині території області. Особливо в денні години. Випадатимуть короткочасні дощі місцями у супроводі шквалистого вітру та граду. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми говоримо про Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Тож, пропонуємо дізнатися про культуру вірменської національної меншини, яка проживає на території Черкащини. І до нас у студію завітали гості, голова вірменської общини Арарат в Черкаській області Андранік Саркісян, доброго ранку, і заступник голови вірменської общини Артур Акапян. Вітаю! Я знаю, що Вірменію прийнято вважати країною каменя. Чому її так називають? Ну, це така народна назва Вірменії, можна сказати. Це так же, як, наприклад, Японію називають країною, де сходить сонце, Англію називають туманним Альбіоном, так і Вірменію називають кам'яною країною за те, що якщо ви потрапляєте в Вірменію, ви просто не зможете знайти місце там, де не було б якось гір або гірських масивів. Ну, просто немає, ну, так, якщо взяти, що рівнин. В основному це гори, якщо Вірменія знаходиться такі, ну, на землі, так. І також, якщо потрапляєте в Єреван, наприклад, Єреван, якщо взяти вже по таких назвах, то називають розовим містом. Це із-за того, що все місто побудоване із каменя туф, і воно такий відтінок, де є рожевий, і через то його також так називають. Ну, такого феномену, я думаю, в світі немає. І, ну, цей камінь туф, він з вулканічних порід сам складається, тому він такий кольор має. Для наших телеглядачів, чи могли б ви назвати відомі пам'ятні споруди у вашій країні? Пам'ятні споруди? Ну, знаєте, їх дуже багато. Ну, я можу такі виділити, як, наприклад, Гарні. Гарні – це у нас, виходить, фортеця. Вона побудована ще, ну, вона називається язичівська фортеця. Вона ще побудована до нашої ери, десь у 700 році. А перші згадки навіть були в 1100-х роках, десь до нашої ери були перші згадки. Звісно, монастир Татев можна згадати, це її ще називають крила Татеву. Багато міфів, легенд про це місце йдуть, і вона побудована десь в 600-х вже нашої ери. Хотіла ще запитати у вас, можливо, ви розкажете про символи вашої країни. У кожній країні є символи. Які символи вашої країни? Я хочу извиниться перед нашими телезрителями за русский язык, потому что мне удобнее разговаривать на русском языке. Наши символы, именно символы, то, что связано с камнями, у нас являются это хачкары. Армянские хачкары, которые только у армян. Это вырезанный крест на камне. Такие хачкари во всем мире встречаются только сделанные армянскими мастерами. Сейчас именно диаспора Армении привезла по всем странам мира, есть хачкари, устанавливается в честь каких-то событий, в честь каких-то памятных дат устанавливаются эти хачкари. Но хачкари отличаются со своим вырезами. И, как говорят армяне, и не только армяне, все специалисты во всем мире, нету две одинаковых хачкара. Потому что каждый мастер видит в этих хачкарах свое видение именно к разным событиям. И отражаются разными орнаментами именно на этих хачкарах. Хотілося... Можна додати. Да, якщо, наприклад, хтось має з телеглядачів бажання побачити хачкар наживо, це є така можливість. У нас біля Дніпра, у нас ж церква є своя і часовня наша. Наприклад, ну, якщо знаєте, це Дніпроплаза. Біля Дніпроплаза у нас є хачкар, маєте можливість сходити подивитись. Ну, ми зараз на екрані бачимо. Так, це наша часовня.
Добре, скажіть, будь ласка, ще про літературу та музичне мистецтво. Ми знаємо, що дуже багато в різних країнах є митців, які знані у всьому світі. Про кого, можливо, ви можете розказати? Про літературу і про іскусство, то, що в Армении розпространено, це речь йде про народне іскусство і народна література, яка зв'язана з годами іменно непосредственним битом, життям і всіми трагічними событиями, які произошли з армянським народом во время віків. У нас є так називаємо гусани і ашури, які іменно непосредственно создатели народу творчества. И в этом плане весь армянский народ хочет отделить и отделяет именно большой вклад именно сохранение народного искусства именно великому нашему композитору Комитасу, который именно жизнь его связана именно с собранием народного всех материалов от народа, и вот это сформатировано и переведено в ноты. То есть и благодаря ему сохранилось все это культурное наследие армянской культуры. Культурное наследие армянского народа. И этим выделяется именно непосредственно его роль, его судьба, его жизнь. Но, к сожалению, это очень трагический конец был у его жизни. Это связано было связано и геноцидом армян, которое все это он не пережил, и трагическое событие закончилось его жизнь. В литературной области тоже. Армянская тоже связана с этими своими бытом, своими работами, и сохранилась и до сих пор передается веками друг другу, веками с поколения на поколение. Все проживаючи тут в Україні, чи популяризуєте ви свою культуру? Можливо, акції створюєте концерти, якісь мистецькі проекти? Так, основою нашої діяльності є наша школа вірменська, недільна школа, яку має можливість потрапити будь-яка людина, будь-який наш житель міста і навіть області. У нас є діти, які їздять там з городища, із школи, їздять до нас навчатися. І немає різниці, якої національності буде людина, вона якщо хоче навчитися вірменської, вона приходить. І на безкоштовній основі, повністю індивідуально, можливо, там в класах, і навчається вірменською. Це наша основа, так сказати. А якщо взяти напрямки, то у нас є різні напрямки роботи в цій діяльності. Ми організовуємо і концерти, і всілякі вистави. Ще у нас є спортивні напрямки, наприклад, ми організовуємо футбольні заходи. Можемо просто організуватися, поїхати в Одесу з діаспорою одеської, організувати якісь заходи також. Ну і плюс по Україні ми такі організуємо речі. І для нас ще важливо і благодійні такі проекти. Ми організовуємо, збираємо, наприклад, кошти, все, що потрібно, наприклад, питаємо у дитячого будинку, якщо щось потрібно, ми складаємо список і під цей список набираємо всі потрібні речі і їдемо. Я хочу добавить еще, что у нас в 9-й школе, гимназии, в 9-й школе есть факультативное занятие по армянскому языку. Этот курс утвержден Министерством освіти Украины. И каждый желающий может ходить на эти факультативные занятия, там, независимо от национальности, какой национальности, изучая как бы азом армянского языка, армянской культуры, общаться. И вот это. У нас кружки организуются армянским танцем, которые тоже есть непосредственно именно армянской культурой. Непосредственно. Пока что учатся только армянские дети, но хотелось бы, чтобы именно с других национальностей тоже привлекались к этому, чтобы было все. Якщо ви проводите такі мистецькі акції, мистецькі проекти, чи залучаєте ви тільки своїх, чи залучаєте і інших людей, іншої національності? До концертів? Так. Для нас немає різниці, хто якої національності. Для нас головне, щоб організувати якийсь гарний захід і провести його. Якщо це веселий захід, повеселитись, якщо сумний, згадати
почитати пам'ять. Ну, ми залучаємо всіх. Наприклад, ось недавно був День пам'яті, День геноциду, 24 квітня. Ми залучали все місто. Ми організовували на Дружбі народів цей захід, і туди міг потрапити будь-хто, послухати, дізнатися щось про це все, що було тоді. І ще найдавнішою гілкою вірменського прикладного мистецтва є майстерність золотої та срібної справи, пов'язане з художньою обробкою цих благородних металів. Які є ще різновиди такого мистецтва? У нас... Можливо, у нас у Черкасах або на Черкащині вони є такі розповсюджені? В Черкасах імені непосередньо таких мастерів нету, але щоб це не привертіло з реклами, є компанії, які займаються іменно обробкою золотої і серебряних ізделями, є армянські мастери, які займаються. Але іменно непосередньо обробка золота і серебро – це було віками заложено именно внутрь армянского народа, и это помогало им даже в плане самосохранения. Потому что вот эти украшения, начиная от пуговицы на женских одеждах и заканчивая от украшений, которые носили наши женщины, это во время трагических наших событий все использовали, именно когда депортировали с другие страны, использовали вот это украшение, продали и к себе обеспечили жизнь на первое время. И я не могу не говорить сейчас о том, что помимо золота и серебра обработка у нас очень развита именно создание ковров. Ковров и карпетов, которые мы говорим по-армянскому, это тоже входит в быт нашей культуры. То есть особенно сейчас в сельских домах нет в Армении ни одного дома, если заходишь, именно в доме не будет ковра. Это ковры используют и вешают на стены, и на стулья, и на вот как бы это. И каждый ковер тоже имеет свою характерные узоры, характерные детали, которые характеризуют именно то, что прожила и пережила вот данная, да, республика. Мы вам дуже дякуємо за розмову, а нашим телеглядачам бажаємо гарного дня і пропонуємо переглянути сюжет про представників ромської національності. Дослідження Радіо Свобода стверджують, що вони вийшли з Індії понад 1000 років тому і за кілька століть розселилися по всьому світу. Зараз їх налічують до 10 мільйонів, а на українські землі роми прийшли приблизно в 15 столітті. Нині представники цієї національної меншини мешкають у різних областях нашої країни і на Черкащині також. За останньою статистикою 2001 року перепису, це офіційні дані, 1180 осіб проживає. Ну, по нашій статистиці тоді не співпадало. І зараз ми десь підраховуємо 5-6 тисяч ромів проживало. Коли при переписі ідентифікувати себе роми, не дуже хочуть до ромів. Роми мають свої традиції, поважають старших, влаштовують гучні весільні гуляння і не забувають своєї мови. А ще вони вважаються щедрими та гостинними. Частують смаколиками, а також ставлять на стіл самовар. Є у представників цієї національності певні правила та вимоги до жінок-роменів. У нас багато, що жінкам не можна, а чоловікам можна. У нас на садьбах сидять жінки окремо, мужчини окремо теж сидять. Ну, у нас, якщо чоловіки щось там розмовляють, нам не можна здавати ці розговори, підходить там. Ми на свадьбі самі без чоловіків, якщо там чоловіки десь їхали, теж нельзя, нам таке не розрішається самі йти десь гуляти, не положено це. Якщо це своя сім'я, ми подали дітям, чоловіку, потім сідаємо самі. Ну, якщо це в нас гості, ми мужчини сидять там, в якісь діла в їх там, якісь, да, то ми, нам жінкам не положено туди підійти і сісти в місті з ними. Від розповідання залежить від місця проживання. Наприклад, деякі з ромів – мусульмани, але основна маса в Україні – православні. У нас всі більшість придержується поста. Особливо цей строгий пост, великий пост пасхальний. Всі, теж десь 80% придержуються поста.
Ну, як по-різному постискам, там більш строго, по якому ставу, там уже не кажемо, там хто як може, так і пости. Пост, що значить, ми здержуємося від весіллів. Весілля не гуляємо, пости. Якщо десь хтось гуляв, може, по своєму незнанню, десь весілля, то ми на ті весілля не ходимо. Навіть день народження ми гучно не празднуємо, там без музики, без всяких весіллів. Серед ромів є особистості, котрі мають вокальні та хореографічні дані. Нині у суспільстві поширено чимало стереотипів про ромів, як бідну націю. Та від того неетичне ставлення до представників цієї меншини. Це вона, куди ми нікуди не дінемося від своєї нації. За даними опитування громадської думки, яке проводив Інститут соціології Національної академії наук у 2002 році, ступінь толерантності українців до ромів вчені оцінили у 22 бали зі 100 можливих. Тобто середньостатистичний українець сприймає ромів як туристів, гостей України, але не як повноправних громадян. Сьогодні ми вже познайомилися з традиціями і культурою вірменської національної меншини в Черкаській області. Вікторія, от мені цікаво, що тобі найбільше сподобалося з розповіді наших гостей? Я, Таню, хотіла би потрапити на їхній концерт, там, де вони співають і танцюють, тому що це найбільше, найкраще, найяскравіше покаже усю культуру і різноманіття їхньої культури для мене особисто. А можливо, щось з мистецтва чи з прикладного мистецтва ти для себе щось виокремила? Взагалі, коли я була дитиною, мені дуже подобалися костюми вірменські. І я би хотіла потрапити до Єревану для того, щоб, можливо, сходити до музею традиційних костюмів їхніх і переглянути. Можливо, зробила би собі фотосесію у їхніх традиційних костюмах. Ось так. Тобто, Вікторія, я так вважаю, що ти хочеш трішки долучитися до інших культур. Ну, тільки що ми переглянули ще один сюжет про ромську національність, яка проживає також на Черкащині. Ти можу сказати, що от, на мою думку, в них досить такі трішки жорсткі закони, але цікава культура, тому що всі їхні танці, співи, і от будучи одного разу на концерті «Єдина родина», коли всі національні меншини Черкащини зібралися разом продемонструвати свою культуру, свої таланти. І навіть я пам'ятаю, що приїхали з їхніх міст, саме їхні артисти демонстрували вся різноманіття, тому що ми сьогодні говоримо про культурне різноманіття, і от там, на цьому концерті, ти дійсно розумієш, як багата культура. І порівнюючи її з українською, ти щось знаходиш спільне, щось знаходиш відмінне, але тобі завжди хочеться дізнаватися щось нове. І от навіть... Так, порівнюючи танці українські, або ж вже сьогодні ми дізналися вірменські танці, так, ти можеш знайти дещо спільне. Можливо, костюми різні, але все ж таки рухи, я знаю, що деякі є спільні. Схожі. Так само, як і в музиці, є 7 нот, просто які по-різному ставлять у різному порядку і виходить різна мелодія. Так, Вікторія, ну я пропоную тобі вже трішки так розслабитися і, можливо, насолодитися навіть музичною перервою. Я можу зробити тільки так, як хлопці із музичного кліпу. Я гадаю, що телеглядачі і разом зі мною надихнулися цим кліпом і попередніми історіями наших гостей і тих, які були у сюжетах. Але попереду залишайтеся з нами, бо ще більше цікавого, інформативного ми для вас з Танею приготували. Тому... Так, я нагадую, що сьогодні ми говоримо про Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Ми поспілкувалися з вірменською общиною Арарат, яка мешкає у Черкаській області, які вже встигли нам розповісти про свою культуру, традиції та те, як вони популяризують на Черкащині їхню діяльність. Я можу сказати, що, можливо, ми завітаємо, завітаємо на їхні концерти або навіть до школи, їхні на навчання. Так.
Так, ми дізналися дійсно багато чого нового для себе, відкрили ще одну культуру, яку варто вивчити, можливо, продемонструвати, пізнати і частіше говорити про це. Також ми познайомилися із ромською національністю. Вони також поділилися у сюжеті про свої традиції. І от, Віко, мені хотілося б ще запитати, окрім цих національностей, про які ми сьогодні поговорили, яка б тобі ще була цікава для пізнання? Я би помандрувала до Грузії, бо дуже люблю те, як грузини співають. І помандрувала би до Молдавії. До речі, кліп досить схожий із такою манерою виконання молдавською. А ще куди би я помандрувала? Мабуть, України, Скандинавії. Ми про них сьогодні говорили з тобою, вірніше, про їхню культуру спортивну. І трішечки зачепили культуру харчування, так, приготування страв. Тому я би з радістю туди помандрувала. Тоді зворотнє питання до тебе, Таню. А якою б культурою ти зацікавилась? Ну дивись, у нас вже був ефір, коли ми говорили про китайську культуру. Так. Я вже її пізнала. Сьогодні я пізнала вірменську та ромську національності. Можливо, навіть щось таке більш східного напрямку. От мені хотілося більше таких традицій дізнатися, тому що я знаю, що їх закони такі досить серйозні і для жінок, можливо, навіть дещо жорсткіші, ніж українські, але мені було б все ж таки цікаво дізнатися. Ти зараз говориш про Турцію? Можливо, можливо. Насправді, сьогодні ми ще будемо говорити і про захоплення, і про національні меншини. Згадаємо ще також. Ну а далі ми передаємо слово нашим колегам з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у вівторок, 21 травня, температура повітря по області вночі від 12 до 17 градусів тепла, вдень від 21 до 26 градусів тепла. У Черкасах вночі від 13 до 15 градусів тепла, вдень від 23 до 25 градусів тепла. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, грози місцями град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби знизиться, відносна вологість повітря збільшиться. За прогнозом синоптиків, атмосферний тиск почне падати, можливо, утворення гроз на більшій частині території області, особливо в денні години. Випадатимуть короткочасні дощі місцями у супроводі шквалистого вітру та граду. Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми говоримо про захоплення черкасів. Саме тому до нашої студії ми запросили майстриню, яка створює великі декоративні квіти. Це Лариса Горбенко. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Лариса, скажіть, будь ласка, як виникло таке захоплення? Ну, якби мені ще півтора року назад хтось сказав, що я буду мати хоч яке відношення до мистецтва, до творчості, я взагалі б це не повірила. Я себе вважала людиною, яка зовсім не сумісна із творчістю. А почалося все з маленького півника. Півника із солоного тіста. Я побачила цю незвичайну таку прикрасу, і я захотіла її просто відтворити вдома. І з цього все почалося. Спочатку почалися півники солоного тіста, потім картини солоного тіста, потім я не пошкодувала свій червоний плащ, і я зробила з нього шкіряні картини, потім в мене пішли картини з гіпсу, потім я почала робити ляльки із капрону, і я вже думала, що я можу ще нового витворити. І трапилося так, що у мене з чоловіком була річниця нашого весілля, і я прикрасила арку звичайними паперовими квітами. І мені так сподобалося, коли я забрала ті квіти, я зрозуміла, що щось не вистачає. І я тоді подумала, можливо, що зробити таке, яке було б довговічне, яке було б надзвичайно гарне, тому що воно дійсно прикрашає оселю. Ну, і я почала шукати матеріал, який... Ну, можуть хоч чимось бути кращим за папір. І так я дійшла до того, що є в природі, існує таке чудо, яке називається ізолон. Із нього
при гарній подачі, при гарному використанні можна зробити дещо таке цікаве, неповторне і красиве. Так я зробила свою першу квіточку, це було 3,5 місяці назад, і вона побачила світ. З легкої руки подруги, вона її побачила в інтернеті, вона описала її таку красиву, таку ніби чарівну, неземну, що не всі на це просто звернули увагу. І почали просто, так, таки піднявся ніби ажіотаж, наскільки це гарно. Це мене так надихнуло, що я вирішила, все, що я робила до того, нехай це буде просто моїм таким досвідом, починанням, так. А цим я хочу займатися, цим хочу серйозно. Настільки серйозно, щоб вдосконалити, щоб це мистецтво, ну, дійсно було не просто моїм хобі, а просто було творчістю мого життя, я б так сказала. А що потрібно для того, аби виготовити такі великі квіти? По-перше, для всього, що хочеш ти зробити, потрібно саме головне – бажання. Натхнення. Коли ти з роботи просто мчиш додому, тому що тебе вдома щось чекає, тебе вдома чекає робота ось ця. І тобі, в принципі, неважливо, чи ти стомлений, чи ти не стомлений. У тебе одне в голові – тобі хочеться працювати. Це навіть працею не назвеш. Це тобі хочеться просто творити. Ну і ти починаєш творити. Береш у руки оцей великі мотки такі ізолону. Спочатку я працювала лише із білим, тому що, скажімо, і по ціні він дешевший трішки, ніж кольоровий. І це були тільки перші проби моєї творчості. Я просто пробувала. Ти починаєш дивитися в інтернеті, вишукувати мастер-класи, щось робити. А потім ти просто розумієш, що те, що показують в мастер-класах, це трішки не те, що є на самому ділі, насправді. І ти починаєш додавати щось своє, ти починаєш шукати щось своє. Ну і з цього почалися мої ось такі вже трішки більші квіти. Спочатку я зробила маленьку квіточку, потім я зробила квітку, яка була у мій ріст, а потім мене спитали, а чи не можете ви зробити великі квітки, дійсно великі, за 2 метри? Я сказала, звісно, я можу це зробити. І я почала робити. І вже так вийшло, що через місяць моєї роботи мої квіти вже прикрашали будинок культури Кулика. Тобто вже моя робота була замічена, вже мене запросили, я прикрасила сцену, ось саме цей. Так, була моя фотозона там, і я бачила, з якою цікавістю люди дивляться ось саме на такі кущі троян. Здорові, неповторні, вони незвичайні. А чому саме квіти обрали? Чи є, можливо, це для вас якимось певним символом? Я не можу сказати, що я їх обирала, мабуть, вони мене обрали. Тут по-другому ніяк. Я чим більше працюю із ними, я розумію, що навіть не я обираю, яку саме квітку мені робити, а теж вона обирає мене. Тому що якщо в мене почалося все з троян, то дуже довго воно от в мені оце було. Майже 3 місяці я робила лише троянди, але я їх робила різні. Від ось таких ніби світильників невеличких, до 3 квіткових троянд, до величезних троянд, які були там 2 метри ростом. І вже дійшло до того, що я роблю квіти із 5-квіткові світильники, отак я сказала б. Вони надзвичайно великі, вони гарні. Тобто у 5 квітках є лампи, які так освітлюють приміщення. Так, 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 так. Ну, так почалося все з троянд, але потім вже мене трішки замітили наші черкасці, вони вже почали спостерігати за моєю творчістю, і вони мені самі почали мене надихати. А щось буде інше, а щось буде друге, що обов'язково буде. І саме цікаве, от що мені дуже так в душу мені так прямо запало, які б не були гарні ці троянди, але наші українці, вони найбільше радувалися такі квітці, як мак. Коли я виставила свій мак, свій перший мак, він теж великий, теж гарний, але він не до такої вже ж майстерності, як я, наприклад, вмію троянди. Це був такий ажіотаж, коли вони казали, о, ось наша квітка. От такі ж наші українці, вони дійсно, їм це близьке. І вони вже просять і ромашки, волошки. Кажу, все буде, дайте трішки часу. То виходить, що українці люблять польові квіти більше? Виходять, що вони люблять не лише ти,
не скільки польові квіти, скільки оці квіти, які є символом України. Тому що і ромашка, і мак, і волошка, вони такі більш наші символічні, саме українські квіти, і такі вони близькі є нашим людям. Лариса, скільки часу витрачаєте на те, щоб зробити одну квітку? Не букетом, не кущем, а таким троянд, а одну? Я скажу так, як піде, не можна ніколи сказати, що це буде певна кількість часу. Свою першу квітку я робила 6 годин. Якби я далі так працювала 6 годин з однією квіткою, мабуть, би в мене такого наробку б не було, тому що це мені потрібно і на роботу було б не ходити, а тільки працювати. Зараз я знаю, що одну квітку десь у 30 сантиметрів, головка, скажімо так, я її зможу зробити, ну, за 1,5 години точно я її зроблю. То з кожним разом все більше і більше, так, менше і менше часу. Так, це вже, знаєш, просто деякі нюанси, які, як говорила, не розказують по інтернету в майстер-класах. Вже ти просто сам собі береш і просто додаєш до себе якоїсь майстерності. Нанизуєте майстерність і досвід. Так, так, так. Чи ваша родина допомагає вам у цій справі? Ну, взагалі, без моєї родини взагалі б цього всього не було. Тому що мене часто питають, як чоловік? Ти ж весь час в роботі, ти ж весь час в своїх квітах. Ну, зараз хтось показує, що я навіть і ляльки роблю, світильники. Тобто, я вже, в мене такий спектр більш широкий. Чоловік не просто допомагає, тому що так, як ця робота зв'язана із електрикою, звісно, я туди зовсім не маю ніякого відношення. Все це працює над цим він. І слава Богу, він мене розуміє, він бачить моє захоплення, він говорить, що з усього, що ти робила, це саме таке, яке дійсно надихає. І він бачить, як я цим горю, він просто бачить, як я цим живу. Хоча він мені говорить іноді, що навіть у Польщі 12-годинний робочий день, а в тебе вже пішла третя зміна. І не можна так над собою, що треба себе хоч трішки жаліти. Я йому за ці слова дуже вдячна, але я знаю, поки я не побачу той результат, я все одно ляжу, але я не засну. Мені потрібно доробити, побачити те, що я хочу бачити, тоді я спокійна. Можна сказати, що у вас вже сімейне таке захоплення, якщо ви виготовляєте каркас, а чоловік продовжує вже такі світильнички. Я кажу, він у нас для електрики, а я для красоти. Що в подальших планах? Що хочете, можливо, створити? Чи як продовжити розвиватися в цьому напрямку? Ну, у мене цієї суботи вже буде моя власна виставка у Черкасах, бо так трапилося, що коли я цим почала займатися 2 місяці, тобто 3,5 місяці, як я почала взагалі займатися саме виготовлення квітів. На місяць я прикрасила ДК Кулика, а 2 місяці мої роботи вже були в Германії. І вони прикрашали там виставку, і з подальшим їхня доля склалася так, що їх забрали в ресторан, і вони зараз прикрашають ресторан для весіль. Це здорові, оті квіти, які 2,20 метром. І я надзвичайно щаслива, що так склалося, тому що дійсно, і вони не могли зрозуміти, як може людина, яка так мало часу цим займається, що вже ніби вже вийшла на високий рівень. Так, і вони говорили, якщо в Україні тебе не складеться, ми тебе заберемо, тому що тут ти на ура. Це дуже приємно було, звичайно, чути, але я вірила, що в мене і в Україні все складеться. І слава Божик, звичайно, через декілька днів, в суботу, у краєзнавчому музеї буде відбуватися акція, не акція, як сказати, ніч в музеї, програма, не знаю, як назвати. І там буде представлена моя виставка у відділі рослини, де Ларі представляє свою першу виставку в рідних Черкасах. Ви сказали, що займаєтеся 3,5 місяці. Можете назвати, можливо, такі 3 пункти успіху цієї справи? От як ви дійшли до цього етапу і як мотивувати себе далі? Перше, і те, що дійсно воно саме головне, це бажання. Без бажання взагалі немає чого робити в цій справі. У мене було таке, що мої подруги захоплювалися, вони пробували робити, вони пробували, заказували матеріали. Вони сказали, ні, це не моє, воно рветься, воно жмакається, воно пальці попечені, ручки попечені, це не наше. Тобто, щоб цим продовжувати, а не тільки почати займатися, це потрібне таке бажання, яке тебе от штовхає далі. Ну, друга причина, звичайно,
стимул, а стимул мені дають самі люди. Коли я виставляю у Фейсбуці свої роботи, і коли мені зовсім незнайомі люди пишуть, що ми вам вдячні за цю красу, що у вас золоті ручки, як таке можна створити, мені настільки це приємно, що мені хочеться розвиватися, мені хочеться щось створювати не то, що інше, а взагалі таке кардинально-кардинально нове. І я знаю, що це буде. Ну і третя причина, без якої ніяк, це працездатність. Я колись говорила, що по гороскопу я кінь. Я завжди вважала, що я весільний кінь. Ні, виявилося, я ломовий кінь. Тому що коли мені щось потрібно, в мене немає такого, що я втомилась, в мене немає такого, в мене болить спина, в мене попечені пальці і руки, мені потрібно. І я сижу і над ними працюю. Ми вам дякуємо за розмову, бажаємо вам подальшого натхнення і гарної виставки. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного дня. І пропонуємо переглянути сюжет про виготовлення музичних інструментів з овочів. Мене звати Артур Жуковський, я виготовлюю музичні інструменти з будь-яких матеріалів, навіть нетрадиційних. Ось, наприклад, кульбабка, звичайно, зараз якраз сезон, гарні кульбабки ростуть, довгі, товсті, і з них можливо виготовити музичний інструмент. Я зараз покажу як. Нам потрібно зараз створити музичні отвори за допомогою ігрові отвори за допомогою зубочистки. Це такий перший етап. Зараз я тільки намічу, де саме будуть ці отвори. Насправді ідею цього інструменту вигадав не я. Я сьогодні побачив, як в інтернеті хтось зробив щось подібне. Я ніколи не робив, це перший досвід. Взагалі я маю вже таке старе для себе захоплення етнічною музикою традиційною, фольклорною, можна ще сказати. От, і я захоплююсь музикою етнічною всіх народів, країн світу. Мені це дуже подобається. І хотів зграти на інструментах на різних. От, але купити їх змоги немає, тому що це інструменти дуже рідкісні. Можна лише знайти їх приблизний вигляд і звучання. І це надихає на самостійне створення цих музичних інструментів. Я придумую сам інструменти. От зараз в мене в процесі деякі цікаві є екземпляри. Наприклад, з пляшок металевих. Такі будуть цікаві інструменти. Я буду накачувати їх повітрям. Та буде закриватися герметично ця пляшка, накачуватись повітрям. І, як я вважаю, за рахунок цього тиску буде звучання, буде висота тону. Часто буває так, що інструменти вони схожі, да, в них один тип. Якщо навчився робити один, то ти зразу можеш там ще 10 зробити, ну, подібних. Хто на них потім грає? Тільки ти чи ще хтось? На них я граю, потім я провожу різні майстер-класи для дітей, для дорослих, і вони грають на всіх. Деякі інструменти, які я роблю, вони прості в освоєнні саме гри на них. Нескладно навчитися. Наприклад, обертонова флейта, калюка. Якщо ми візьмемо традиційну флейту, там потрібно навчитися тримати пальці, видобувати звук. Це такий процес доволі тривалий. А є інструменти прості. Взагалі всі фольклорні інструменти, вони прості. Почав робити інструменти з овочів, з моркви, з редьки. Я деякий час жив в горах на Алтаї. Мене там вкусив кліщ. У мене була дуже висока температура, і мені було дуже сумно, не було чого робити. Я декілька тижнів лежав хворий. І колись я щось десь таке подібне бачив, як роблять з овочів інструменти. Навіть є овочевий оркестр в Відні. Він вже об'їздив з гастролями весь майже світ.
От, я щось згадав, що таке щось можливо, і створив такий перший свій інструмент. Це, мабуть, оригінальний такий матеріал, тому що овочі, ну, звісно, не для того, щоб робити музичні інструменти. Так, ну, в принципі, інструмент майже готовий. Починаю робити калюку, це така обертонова флейта із Сибірі. Є український схожий аналог, називається теленка. Традиційна калюка виготовлюється з борщівника, це така рослина, де всередині є пусте місце, да? От, і на ній грали пастухи. Вона має трішки іншу форму, чим то, що я зараз роблю. Це така більш уже адаптована, модифікована калюка. Я зараз зроблю просто свисточок ігровий, в якому в мене буде вільний язик. І я зможу використовувати ще додаткові засоби виразності за допомогою язика. Тоді, як в традиційній калюці, язик виконує роль в процесі звуковидобування. Він потрібен, задіяний в процесі звуковидобування. От, тому в мене можливості менше буде, а в такому варіанті більше. Люди вважають, що музику створили вони, створила людина, але моя особиста думка, що музика, вона існує об'єктивно в природі, як закон. В принципі, навіть мою думку можна пояснити з точки зору фізики, що є звуки, поєднання звуків приємні і неприємні для людського вуха. Це пов'язано з співпаданням коливань деяких. Ну, це довга тема. Так от, музика, вона існує окрім нас, взагалі, в природі. І от, на мою думку, музичність – це здатність бути провідником цього закону. Це особливе тренування тіла, завдяки чому тіло здатне цю музику транслювати через себе і вже її трішки спускати до рівня розуміння людини. Ну, якось через себе пропускати, але як закон це існує об'єктивно і без людини теж. Тому музичність – це просто здатність цю музику транслювати. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Ми продовжимо говорити на тему захоплення черкасців. Віко, ми продивилися уже сюжет про виготовлення музичних інструментів з овочів, а також поспілкувалися з нашою гостею, яка створює великі декоративні квіти. Що тобі сподобалось найбільше? Я гадаю, що я би теж зайнялася виготовленням таких великих квітів, або, можливо, у майбутньому зайнялася би флористикою, або вирощуванням, наприклад, піонів. Так, тому я хочу планую зазначити будинок, сад і багато-багато кущів піонів, так. Я хочу зазначити, що сьогодні завдяки Вікторії аромат нашої студії, точніше, студія наповнилася ароматом піонів. Так. І Вікторія, я вважаю, що якби ти створювала такі ж декоративні квіти, то це були б піони, однозначно. Так. Чому саме любов до піонів? Знаєш, я виросла на подвір'ї у бабусі, до 5 років вона мене нянчила, і все подвір'я було засаджене різними кущами, і такими повними, і звичайними, простими, ніби із поля десь там, де, ну, видно серединку.
немає такої наповненості квітки, але їх було так багато, і це просто аромат на все подвір'я, на всю вулицю стояв. Тому, можливо, звідти тягнеться ця любов до півоній. Я не одна така, дуже багато людей, які полюбляють півонії, полюбляють їх самостійними у букеті. Так само їх можна комбінувати із трояндами, із еустомами, із іншими польовими квітами, із малесенькими квіточками, які там дрібненькими. Я можу сказати, Вікторія, що в тебе вже це ніби захоплення, тому що ми сьогодні говоримо про захоплення. От у Вікторії це може перейти так у сферу захоплення, тому що наскільки вона зізналася, вона відзвонила всіх своїх друзів, написала їм для того, аби знайти той букет цих квітів. І, ну, Віко, це захоплення, ти скажу, захоплення, яке, можливо, згодом переросте у щось більше. Але сьогодні я нагадую, що ми говоримо про захоплення Черкасів. Вже незабаром до нас приєднається гість, який створює картини з ниток. Як саме це відбувається, ми також сьогодні матимемо змогу це побачити, тому що наш оператор підглянув за цим процесом і поділився з нами. А ще сьогодні ми пригадаємо таке старовинне мистецтво українське – це різьбярство. Адже нині воно досить вже втрачене, але є черкасець, який відроджує не тільки таку традицію, але ще хоче пригадати історію Черкас, саме її стародавню, і багато-багато ще цікавого ми для вас підготували. Ти, ну, так, я так вважаю, що цікаво. Ти цікаво розповідаєш, я розумію, що це теж твоє захоплення вже стало. Цікаво, можливо, розповідати? Цікаво розповідати, так, і надихати телеглядача, надихати мене, бо мені захотілося переглянути той сюжет уже швидесенько, от, щоб дізнатися, що ж такого виготовляє цей майстер. Вже незабаром ми зможемо всі це переглянути, я пригадаю ще раз. І, можливо, когось це підштовхне дійсно виготовляти те, на що раніше він не зважувався. Ну, а зараз ми передаємо слово нашим колегам з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у вівторок, 21 травня, температура повітря по області вночі від 12 до 17 градусів тепла, в день від 21 до 26 градусів тепла. У Черкасах вночі від 13 до 15 градусів тепла, в день від 23 до 25 градусів тепла. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, в день короткочасні дощі, грози, місцями град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, в день пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби знизиться, відносна вологість повітря збільшиться. За прогнозом синоптиків, атмосферний тиск почне падати, можливо, утворення гроз на більшій частині території області, особливо в денні години. Випадатимуть короткочасні дощі місцями у супроводі шквалистого вітру та граду. Доброго ранку! Шматок фанери, купа цвяхів, котушка ниток та натхнення – це все, що потрібно черкащанину Сергію Зеленому для створення картин у стилі стрінг-арт. Про незвичайну художню техніку, любов до дерева, справжні чоловічі захоплення говоримо з нашим гостем. Доброго ранку! Доброго ранку! Сергію, розкажіть, в чому особливість такої техніки стрінг-арт? Ну, особливість техніки цієї залежить від терпіння, тому що це робота із маленькими гвіздочками, і це робота із нитками. Тому при виготовленні цієї картини це має бути велике терпіння. От бачите, скільки там сіток див? Я колись пробувала, то, ну, звісно, на четвертому разі, коли ти замотуєш ниточку навколо гвіздочка, він вистрибує, це так відкладається в сторону, і кажеш, та ні, це не для мене. Так, ну, я багато знайомих, ну, мені розповідали, що вони пробували займатися, але в них після першої картини вже натхнення зникало і бажання працювати і щось створювати – ні. Ну, от бачите, ну, відповідно, ви знаєте, який має бути результат, і це, скоріше за все, так, є такою мотивацією завершити цей процес. У мене результат, образ цієї картини в голові. Де побачили цю техніку? Скільки? Я побачив цю техніку в інтернеті. Я шукав щось таке подібне для декору вдома. І побачив дерево. А чому би і ні? Фанера є, гвіздочки, нитки можна купити. Спробував, вийшло. І все.
пішло. А де облаштували майстерню? Ну, майстерню в мене вдома. Я займаюся цим вдома, поки що немає такої можливості зробити, відкрити майстерню. Все поки що такому домашньому. Домашньому затишку, спокійно, ніхто тебе не чіпає. Такий дуже сучасний малюнок кита в графіці. Скільки часу ви витратили на те, щоб зробити отакого панно таке? Якщо взяти все і сумувати час, і, за півдня це так спокійно можна виготовити. Для когось півдня це ого, а для когось це, для вас знаєте, це просто так. Півдня. Так, я бачу, що це досить незвичні нитки, тому що звичайні тоненькі вони порвалися. Що, які нитки потрібно, чи які, можливо, цвяхи, фанера, яка відповідає? Тут вже пішли секрети. Тут секретів немає. Цвяхи звичайні, маленькі, десь, по-моєму, 15 міліметрів. Фанера звичайна, але незвичайна. Я купую першого сорту. Це досить така дороговата. Дороговатий матеріал. Нитки я використовую акрилові. Це вони не... Вони для в'язання гачком чи спицями? Так. Заходите в звичайний магазин, там де для в'язання нитки. Акрил або хлопок. Хлопок він дороговатий. У нас, до речі, є невеличкий сюжет про те, як ви працюєте над створенням своїх картин, тож пропонуємо трішки підглянути за процесом створення. Ось так пан Сергій створює свої картини, а ми продовжимо дізнаватися про його захоплення. Поки переглядали, я розумію, що їх з кожним днем все більше і більше. І що ви робите з цією великою кількістю ваших шедеврів? Спочатку я їх виготовляв для себе. Мені був цікавий малюнок, я його створив. Потім я виставляю в інтернет. Чи комусь сподобається, я її роблю. Є такі картини на замовлення. Мені присилають малюнок, кажуть, Сереж, ти можеш зробити? Кажу, можу. Все. А так, то в основному я роблю їх для себе. Малюнок ви наносите на саму фанеру, чи просто дивитесь на картинку і намагаєтесь самостійно так зробити? Малюнок я наношу на папір. Малюю, потім прикладаю на фанеру і по малюнку я набиваю гвіздочки. Потім папір знімається і потім можна зробити так, що на самій фанері малювати. Але я боюсь, що там лінії остануться від цього. Я гадаю, з часом це просто вже майстерність ви її так. Навик цей розів'єте у собі, що будете без паперу просто наносити ескіз малюнку на фанеру і будете вже гвіздочками по тому ескізу. А скільки часу займаєтеся таким? Десь років 7.
Тобто вже так досить давно. І ця справа відразу у вас пішла? Чи ви відкладали ще на якийсь час її? Ні. Я зробив першу картину, я захотів зробити іншу картину. Відразу вже. У мене вже зразу в голові плани, малюнки, так, куди його, так, а може там. А. У мене деякі картини є, я їх не фарбував, а я їх обтягував тканиною. Ну, це був такий експеримент, він не вдався, я відклав цю тему. До речі, про малюнки. На великі картини я роблю малюнок, а от на маленькі панно можна і відразу на фанері чи на дереві робити малюнок, або там робити замітки, куди забивати гвіздочки. І... Ну, це не складні такі, от там лисичка є, да, це... або так. Кит. Там, так. В принципі, навіть обриси жінки, дівчини оцієї з червоними ніжками, то я думаю, що теж не складно. Ну, якщо людина вміє малювати хоча б трішки, то можна таке спробувати. Яка була перша картина? Перша картина – це було дерево. Вона в мене є. Перша картина, яка нікому я її не віддам, вона моя перша, це як... Приклад, можна так, знаєте, сказати, початок моєї творчості. Коли я бачу на неї, дивлюсь на неї, я бачу, що є до чого рухатись, вдосконалюватись. Мої картини, колекція картин в Португалії, Австралія, дві картини на острові Майорка, в Грузії. Здорово, так ви знаний, відомий вже в усьому світі. Ні, я звичайний отак хлопець, який створює. Так всі митці. Спочатку такі скромні, а потім через 5 років ми вас до вас завітаємо у ваш музей, можливо. Можливо, все можливо. Ми знаємо, що своє захоплення ви поєднуєте з основною роботою, яка не пов'язана взагалі з таким захопленням. Яка у вас робота? Так, я взагалі за професією столяр. Працюю зубним техніком. Вау! Так. І у вільний від роботи час займаюся стрінг-артом. Це здорово. Це здорово, що є такі захоплення. І надихайтеся далі, надихайте інших цим захопленням. Я знаю, що от є все одно вподобання. Комусь до вподоби робити дерева, наприклад, да, або рослинність, ну, малювати або створювати так, як ви. Комусь до вподоби техніка, хтось любить абстракцію, хтось геометрію, графіку. От, що вам більше пасує? От, що ви любите найбільше робити? Остання картина, це, яку я зробив, це пейзаж був. Це була така, знаєте, повноцінна картина. Вона була в рамці, вона була з підписом, і вона відправилась в Австралію. Яка кількість там кольорів не то була? Там один колір білий. Ага. Це на пам'ять про Україну. До Черкас завітав гость із Австралії, і йому подарували про Карпати, ну, щоб йому... Це там гори були? Так, да, там були гори, хатинка, ліс, там навіть лось був. І все в білому з білих ниток, зима. Ось так. А взагалі, яку тематику обираєте? Чи кожна картина – це якась інша тематика, не схожа ні на що? В мене картини різні. У мене нема такого, що ось я буду працювати тільки в такій техніці, там, створювати тварини в геометрії. Ні, я роблю все, що в мене в голові. У мене дуже багато малюнків в голові, яких я поки що не маю часу, щоб їх реалізувати. А так в мене... Дуже багато. Що ще в планах зробити, можливо, в майбутньому, саме в цій сфері? Всі мене питають, коли буде виставка. Вікторія також запитувала. Так, запитувала. Скоро. Скоро. Це в планах. Іде підготовка до цього, щоб в мене... Я хочу проробити все до деталів, щоб... І підтримка в мене, друзі є, і...
які підтримують мене в цьому і постійно, коли виставка. Я гадаю, вашим друзям пощастило, тому що у кожного, скоріше за все, вже у квартирі є ваше панно, ваша картина зроблена власноруч, так? Так. Ну, це дуже зручно мати таке захоплення, тому що тобі не треба морочити собі голову, що ж подарувати подрузі чи другові, бо ну, так ти ж можеш зробити власноруч картину і принести. Знаєте, коли потрібен подарунок, всі відразу дзвонять мені. Що в тебе є? Мені відразу цікава тематика. Кому цей дарунок буде даруватися і яка тематика? Чи морська, чи пейзаж, чи абстракція, чи геометрія? Ну, от так теж. Це дуже складно. Я кажу, в мене є ось такі картини, є ось такі. Ах, мені на завтра треба. Ну, вибачайте, це... Це сильно швидко. У нас теж є ваш номер телефону, то ми будемо знати, мати на увазі, що можна до вас звертатися. Та не тільки телефону. Я і в Інстаграмі є всі мої картини, і не ті, які ну, вийшли в сюжеті, а ще дуже багато, які не встигли. Дякуємо за спілкування. Ми вже дізналися, що Сергій все ж таки також готує виставку. Сподіваємося, що ми незабаром вже отримуємо запрошення, зможемо завітати, побачити всі роботи. Наша гостя, яка була перед цим, також анонсувала, що в суботу в неї виставка. Тож, такі захоплення черкасців, вони дійсно переростають у щось більше, у захоплення всього життя. Ми дякуємо вам за розмову, бажаємо гарного дня, а далі пропонуємо переглянути сюжет про черкаського різьбляра, який створює ікони та картини із виглядом старих Черкас. Із любові до малювання почалося його захоплення різьбярством. З дитинства сестра забирала Миколу до Києва і водила на різні виставки. Якось він познайомився із черкаським художником. Так почалася і його творча стежка. Мені дуже поміг художник Віктор Іванович Клименко. У їх там у Вергунах у клубі була мастерська. Ну, ми після школи з другом ходили під вікнами, там заглядали, дивилися. Вони нас побачили, що ми цікавимося. Забрали до себе мастерську. Начали нам показувати, як малювати, що малювати. Так організувався цей гурток по малюванню. Після школи, яка пішла в училище, воно все прекратилося. Потім вже в армії в мене був один сослуживець, мастер на всі руки, як кажу. Він брав обикновений більярдний шарик, що хоче з нього вирізати. І то я так само почав, як він, так і я. І так потихеньку, ще з армії, в армії, то як навчився спочатку, більярдні шарики, потім дерево. Так воно пішло по всій житті, як кажуть. Як зізнається чоловік, у його житті було багато творчих перерв. Та все життя знову і знову давало поштовх до занять різьбярством. Тільки починався. Спочатку в мене була геометрична різьба, потім контурна різьба. Ну, як Союз розвалився, тоді прийшлося думати, де гроші брати, за що жити, то воно прекратилося. Як прийшлося дуже багато їздити, то Москва, то Варшава, то ще кудись на вокзалі, як ждеш. Завжди в мене блокнотик був, ручка, як казав Віктор Іванович. Воно в мене завжди було, де щось побачив цікаве, я його просто замалював. Різав, не різав, ну замалював. І так воно виробило, що почав чувствувати дуже об'єм. Потім вже як почав різьбою займатися більш інтенсивно, тоді воно в мене вже легко пішло. Пан Микола досить давно займається цією справою, проте досі вважає себе не професіоналом, а любителем. Хоча його картини є не лише на батьківщині, а й за кордоном. Некоторі роботи є і в Турції, і в Європі. Одну ікону подарили Бостроцький музей народні ікони. Ще там туди дзвонили, благодарили, казали, що це перша ікона із Центральної України у їх. На одну роботу майстер може витрачати декілька місяців. Все залежить від складності, натхнення та поклику душі. А от до вибору матеріалів підходить відповідально. Покрова? То півгода тільки я її видумував і думав, як зробити.
Як таку, то таки дві неділі. Як ікону, то буває три неділі, буває місяць. Воно по-разному. Воно смотря, яка робота, як загорися, як ідея прийде. Як роблю ікону, то соблюдаю всі, як кажуть, правила. Не участвую там ні в застольях, ніде. Навіть якщо там якийсь праздник, я стаюсь сидіти десь в стороні. Іменно так воно получається, не образ, не картинка, а іменно ікона. Матеріали, яке дерево знайдеш. Оце все липа, а оце вільха. В основному липа і вільха. Раніше я просто купляв інгредієнт, на Черкасах його немає, це ми в Львові постійно його беремо, там везуть із Польщі. Він на восковій основі, воно пропитується повністю дерево. А потім вже восковою мастикою. Зараз вже з'явилося дуже багато масел. Це олії пропитується, там спеціальна олія для деревини, воно пропитується. Після його 2-3 слої треба пропитувати, після кожного слою сутки видержить. А потім вже як воно висохне, то тоді вже восковою мастикою. Чоловік любить історію і своїми роботами хоче донести її до кожного. Загалом він вважає, небагато є тих, хто цікавиться цією темою. Так, тематика в мене то пішла зразу на ікону. Взагалі-то ікона, воно коли освятиться, тоді воно іконі вважається. Так образ. Ну, іменно починав іменно робити образ, ікону, це іменно і сю. Ну, а далі то старовинна Україна, старовинні Черкаси, піднімати історію. Оце більше ця тематика, козачество. Релігійно і козачество, старовинна Україна, це особливо старовинні Черкаси, в нас сьогодні де немає. Роботи виконує самостійно, проте дружина завжди підтримує морально і найперше оцінює всі задумки. Жінка підтримує морально. Друга б жінка вже б не видержала, стручка пилі, йди отсюди, йди туди, в гараж і ковиряйся. Оце сама головна помість. Нині майстер займається створенням герба України. Саме на цей процес потрапила і наша знімальна група. Хоча працювати полюбляє пан Микола в тиші і спокої. Це отакі заготовки йде. Вообще вона була просто квадрат, такий заготовка. Сюди то я вже сьогодні видно доклею. Тут вже в умі прошитує, що яка воно буде. Взагалі тут роблять чертежі, це роблять професіонали. Ми, любителі, то любимо робити із голови. От так собі і представив, як воно має десь бути, а потім вже підганяє. Воно, коли відкликається, то збивається із ритму. Там. Тут в цій різьбі виходить чуть-чуть. Проти волокон, або ще, воно там спреснуло, там одломилося, потім підклеювати, підганяти, воно дуже це саме. Желательно різати, щоб чистий ріс, як оце височок, як робити, вони тоді вигнуться, все. Доброго раночку! Наш ефір завершується, а ось день лише розпочинається. Сподіваємося, що захоплення черкасців, які ми сьогодні вам продемонстрували, надихнуть вас на нові подвиги і, можливо, ви відкриєте себе у новій справі. Ми дякуємо, що ці 2 години ви провели разом з нами. А вже завтра ми будемо говорити про Міжнародний день біологічного різноманіття та День перепоховання Тараса Шевченка. Тож вмикайте телеканал UA Черкаси о 7:00 ранку.